Подарунок до численних свят, зокрема й до Дня міста, запоріжцям зробила авіакомпанія «Мотор Січ» і організувала БЖЕМ традиційні прогулянки на гвинтокрилі. Детальніше про польоти та враження від них – далі у сюжеті. Зважаючи на карантинні обмеження та заборону на всі святкові заходи у Запоріжжі, авіакомпанія «Мотор Січ» вирішила не залишати містян без святкового настрою. Тому вже традиційно організувала прогулянки в небі на новенькому гелікоптері «Мі-2», щоб запоріжці змогли привітати рідне місто та насолодитися його красою з висоти пташиного польоту. Ми устраюємо такі польоти традиційно по вихідним дням, чаще в суботу і на праздничні якісь мероприятия, як от, наприклад, сьогодні. Рішили зробити подарок городу в такі непрості времена, коли празднества в основному всі під запретом, щоб люди змогли політати над городом, побачити красоти з висотного польоту. Тих, хто забажав подружитися з небом, зібралися біля каскадів фонтанів «Райдуга». Для когось це перший політ, а хтось вже катався. Втім, прийшов за враженнями ще раз, адже кожен такий рейс неповторний. Другий остров, там мост, як йде з другим зданням. Ще круто, там лодки ще є, я бачив. Це взагалі шикарно. Є куди на вихідних піти, що покататися, нові емоції, впечатлення, все таке. Летіли, чесно говоря, перший раз. Первый раз, что я, Сушинок. Вот, ребята, удовольствие вообще супер. Спасибо компании «Мотор Січ», спасибо Богуслаеву за такие вот миротворения, что он делает для народа. Не жалко этих денег, которые это стоит перелет. Ребята, если будет у них такая уникальная возможность, пожалуйста, приводите своих детей. Вот, впечатление куча уйма. Вообще супер, ребята, огонь. Да, понравилось мне. Я був доволений, дуже було красиво. Жодна, навіть найдорожча річ не може зрівнятися своєю значимістю з теплими спогадами, що дарує авіакомпанія «Мотор Січ». Політ на вертольоті залишить незрівняний слід у вашій пам'яті. Стане, як цього разу, родзинкою свята і зробить незабутнім навіть самий звичайний день. Тому за груповими та індивідуальними екскурсіями в небі ви зможете звернутися за телефоном, вказаним на екрані.